Так, все, машинку обійшов, подивився. Тепер можна виїжджати. Да, припорушили, я, чесно говоря, і не бачив, що я тут. Що йде сніжок. О! Льот, щоб вона мерзав, тільки ето. Потріскує. Да, машин що-то небагато. В основному, вважаю, ті, що стояли, так і пооставалися. Вже товариш казав мені, зробили об'їзну Кам'янця-Подільського. Бо я ще то, як вчора ходив в АТБшку туди, в город. То йшов як по прямой туди, типу як через город. То я тут, бачу, вже по прямой знак висить. Ну і не колись так висів по прямой, зразу наліво всі ходили. Каже, зробили зараз уже, каже, об'їзну, каже. Я тоді повню брусчатка була. От. А зараз він каже, що вже... Поверніть праворуч. Положили асфальт. Зараз поїдемо, побачимо, як воно на самом ділі. На часах у нас 33 минути 8-го. І градусів у нас вже 3 показує. То було 4, зараз вже 3. І так. Ось якраз воно і показує, що по кольцу ми входимо наліво. Хоч перед тим, як я тоді ще тут не бував, то етот, кольца тут не було, тут був просто поворот наліво. Це зробили вони кольцо. От. Такая вот. За 600 метрів поверніть праворуч. А тоді помню тільки як зворачував сюди і пішов. Вона так покручена, ця брусчатка була. Да. Молодці. Тим більше, бачите, ось її всю посипали. Вся, як говориться, посипана піском. А так і должно бути. Але зараз, бачите, тепліє, я вважаю, чим в Бердичеві тоді було, як я журу. Я взагалі тоді проснувся, 13 градусів показувало. А зараз сьогодні встав, було 4. Поверніть праворуч. Зараз буде у нас з лівої сторони ЖД вокзал. Я говорю, як на старій роботі робив, то етот. Часто ми сюди приїжджали, возили товар, вікна. Як почнеш по цій об'їзної їхати. А воно ще, знаєте, як їхати з вікнами, то, звісно, не дуже є і хорошо по поганій дорозі. Ось вокзал. Такий, я так поняв, він тут сильно не ходовий. Щось народу взагалі немає. Але бачите, вся об'їзна повністю просипана. Молодці. Все просипано, засипано. От хорошо кажу, як автономочка. Зараз поки їдеш, поки ще машина не повністю нагрілася, автономка включена, їдеш у машині Африка. Але як подивися, колись їздили без цих автономок і не жалівся ніхто. Це вже ми попривикали, говориться, життя йде вперед, на місці не стоїть. То тут повню перекрісток. Такий він іменно, я ж говорю, особливо перекрісно, ці ж машини зліва вправо виїжджають, то він такий. Особливо її по прямої фури прокатали, каміння цей брусчатку угнули. От. Так раз чітко на зелений світлофорчик проходимо.
у нас і там є вигрузка з лівої сторони. Вигружався я був. Дивись, така дорожка, дивись, з налипанням мокрого сніга. Зараз буде те, що я вам казав по поводу колодок. Там, де точка у нас була, на старій роботі. Оце зараз тут з лівої сторони буде ЖД переїзд. Це через переїзд, ну, з кілометр півтора. Так, так, так. А, це у нас у ступі дорогу. Так. У ступі дорогу у нас. Ступі дорогу у нас. Не, молодці, звісно. По такому асфальтику їхати любе діло. Зараз поки перехресточок переїдемо цей. Воно якраз таке время час пікове, що этот. Машини всі їдуть. Дорожка, звісно, радує, чесно вам скажу. Помню, там завжди одне время, а це зараз буде впереді этот поворот як наліво. Такий трошки спуском іти. Часто міліція, ну ще гаїшки. За 400 метрів поверніть праворуч. Діло, ребята, було. Все-таки попав я на кусок старої тої дороги, по якій я їздив з метрів 300 до перехресточка. Да, а так тоді вона така вся була. Інтересно, що це вони вже не могли цей кусок докласти, чи я не знаю. Просто капець. Це просто капець. Ох, ямки, ямки. Я шибу. Тут як хорошо груженим чи перегруженим, то й переламаєш у ті ямі. Це капець. Це, навірно, щоб не забували про стару дорогу. Але посипали все, молодці. Спуски, підйоми. Ну, а я все щось думав, що этот річка Дністер, а це річка Смотрич. Да, тут, звісно, красота, що там такі эти, типа, як вам сказати, в таких воно бривах вона тече, що красиво тут, а. Йо-моё, я шибу. Ну, бачите, як там красота така іменно, ух. Любо глянуть, чесно говоря. Ось у нас і село Смотрич. Так що дорожка нормальна, можна сказати. Саме головне, що посипана. Бо я то вчора переживав, думаю, що каток буде, але, бачите, все поробили, молодці. Побачимо, як вона там далі буде. Поки що тут трясучка. Так, їхав я тільки що в село Жванець. Що я хотів сказати. Дорожка, чесно говоря, противна. Дорога противна, як такових ям немає, але ці різні мікротрещинки, знаєте, то ямку ще хоч обминути можна, ці трещини, горбіки, особливо так, як зараз воно зараз посипано, що вони так посипають, що ці дороги просто
роз'їдаються. Побачимо, як воно далі буде. Це зараз, по-моєму, Жванець. Це ж якраз, якщо я не ошибаюсь, вважається Хмельницька область. Через міст переїду, через Дністер, уже Черновецька. А якщо направо повернуть, то буде Тернопільська. От. Отак от, так. От тут направо зараз буде поворот, туди, як на Тернопільську область. Якраз таке місто, що збирає в себе три областя. Так, колись помню, такий цей мост був ужасний, що капець. Що вузький він сам по собі, що ями. Така от дорожечка тут. Ось річка Дністер. Вас вітає Чернівецька область. Сліва указатель Хмельницька область. Так от, річечка Дністер. Тут такі ями були повнюнені, капець. Ну це було, звісно, ще при цей горошка, ну все ж. От ми вже з вами в Черновецькій області. Об'їзна, кажу, Черновцове, от вона теж хорошо обсипана вся. Це возле поста ГАЕ, походиш направо на об'їзну, цей подйом. Бо повню колись було таке, як понамітало, так фури не могли на цю гору піднятися. А так все просипали кругом і везде. А самі бачите, яка дорога. Це тільки качество, звісно, і, блін, трясучка ця не дуже приємна. Ну, з цим, як говориться, нічого не поділаєш. Що, чесно говоря, щось і машин мало їде. Всіки я з'їду, як би, я, по-моєму, навіть і фур, наверно, не зустрічав. Чи сплять. Не знаю, що так. А може ще десь якусь об'їзну зробили, яку я не знаю. Ну це так, шутка, звісно. Ти ж завжди їдеш, вже ж поток же ж такий йде з Черновцов. А це щось... Тишина і спокійствие. Так, мені ще 50 кілометрів залишилося до Черновцов. Ну тут уже трошки поменше понасипувано. От, але дорога ідеал. І виїжджав, виходить, з Хотина, вже як повністю об'їзну об'їжджаєш, теж видно, клумбу кольцороблі, там такий участок дороги, капець. Я думаю, в скорому часі вони вже зробили її. Бо ями такі повкатували, що. А так зараз от Хотина дорожка хороша. І посипана слігонька, і плюс качество асфальта. Так що тут можна наступати, як говориться. По радіо щось нічого не ловить, але тільки румунське радіо. Так що будемо ізучати румунську. Їду я по Боянах. Тільки що були, щось трошки стояли минут 5. Навіть не знаю чого, вроді би все їде. Дорожка тут, звісно, така веселенька. На часах у нас вже 5 минут 10-го. Ну, я думаю, якраз полдесятого буду на місці. Ще чуть-чуть осталося. Треба буде подивитися щось з лівої сторони. Боковушка перестала горіти. Чи лампочка отошла, чи перегоріла. Може буду вигружатися, догляну. Їду за цим уборочною машиною, так то поки стояв, да, хоча да, дворники був пооббивав, бо трохи пообмерзали, да, стекло помив, бо вже закидане таке було, як оце все бокове все, нічого не видно.
Да, то добре так колію катали. Короче, ребята, який то настоящий полтергейс. Получається, включаю габаріти, да? От. Лева сторона не хоче робити. Оцей плафончик один, що світе, він підключений до правої сторони. От. Вся права сторона в мене працює, світиться. Лева не хоче. Вона, виходить, якось у мене зв'язана з цим. Що зверху стояло. Виходить, і лівий габарит не горить. Оці ось, бачите, боковушки горять, і воно зверху на сполірі не горить. Ця сторона працює. Шевелив, коротше, нічого воно не хоче. От. Ходив біля машини. І этот. Зараз, секундочку. Провода всі оці шевелив, що тут ось у мене йдуть. Ну щось воно не контачить і не фуричить. Так просто, понимаєте, аби, як ти казав, дисконтакт тут ходить, так воно б сразу би. Так машина просто стояла, я стояв на включених габаритах. Поки я пішов, попотирав плафони, дивлюся, опять ліва сторона не горить. Може в когось була така ета? Куди лізти, де копати? Уже все, передергав ці провода, що тут йдуть. І воно в мене, виходить, у місці з цим йде. З номерами підсвітка.